Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про Верховну Раду із народним депутатом України Павлом Розенком. Вітаю вас, пане Павле. Отже, яка ситуація станом на цю годину? Верховна Рада так і не запрацювала. Вітаю вас. Ну, справді, Верховна Рада вже протягом більше ніж 2 тижнів на сьогоднішній день не працює. І головні вимоги і удари опозиційних сил залишаються актуальними на сьогоднішній день. Ми добиваємось введення системи персонального голосування, щоб Верховна Рада України повернулася в конституційне поле і щоб всі закони і акти, які ухвалюються Верховною Радою України, були ухвалені відповідно до Конституції і законів України, щоб не було жодних підстав сумніватися в легітимності тих документів, які приймають Верховна Рада України. Так відбулося, що протягом фактично 2 тижнів переговорів, серйозних переговорів між опозицією і більшістю і партією регіонів фактично не відбувалося. 2 тижні ми, блокуючи трибуну Верховної Ради, чули таку войовничу риторику з боку партії регіонів про те, що вони силовим способом розблокують трибуну Верховної Ради, або оголосять перевибори за новою мажоритарною системою, або внесений був законопроект щодо кримінальної відповідальності за блокування трибуни. Але, власне, вони, я думаю, відчули і побачили, що, зокрема, фракцію «Удар» такими ініціативами залякати не можна. І от фактично з понеділка цього тижня почався вже більш-менш конструктивний процес, коли ми хоча б почули від партії регіонів якісь більш-менш внятні шляхи, на їхню думку, виходу із кризи. І от протягом 2 днів фактично тривають на сьогоднішній день переговори, і вже більше того, не просто абстрактний, а вже навколо конкретного законопроекту, який дозволить би розблокувати ситуацію. Це стосується змін до регламенту? Так. Мова йде про головні пункти? Мова йде про те, що очевидно, що ті пропозиції, які давали нам партія регіонів про підписання меморандуму, нас не влаштовували, оскільки меморандум не носить... Нас сама форма меморандуму, договору між фракціями не влаштовували. Адже це документ, який не має юридичної сили, а є політичним документом. Тобто він може і не виконуватися? Так, може і не виконуватися. Тому було наполягання фракції «Удар» про те, щоб це все-таки був законопроект, який проголосований був персонально руками в Верховній Раді України, був підписаний і оприлюднений президентом. Наголосіть, будь ласка, на основних пунктах цього законопроекту. От, власне, вчора ми розробили законопроект, де прописали чітку процедуру контролю за персональним голосуванням. Починаючи від моменту реєстрації народного депутата України біля столів реєстрації і закінчуючи процесом голосування. Ми наголосували на тому, що кожен етап буде контролюватися як представниками влади, так і представниками опозиції. І ми передбачили також чітку відповідальність за порушення принципів особистого голосування. Що вона передбачає? От, зокрема, ми передбачаємо як фінансові санкції щодо народного депутата України, так і санкції щодо неможливості брати участі у певних кількостях пленарних засідань, а також, в принципі, більш сурові методи у разі систематичного порушення принципів голосування. От навколо зараз цього законопроекту і точаться основні дискусії. Взагалі, що не влаштовує представників більшості? Ну, є намагання все-таки ослабити певні контрольні функції парламентарів і все-таки залишити якісь шпаринки, хоча б гіпотетичні, для здійснення неперсонального голосування. І ще одна принципова позиція, на якій наголошує фракція «Удар», ми всі зрозуміли і всі глядачі, я думаю, бачили те, що система електронного голосування, система «Рада-3», яка сьогодні працює в залі, вона є недосконала, вона не забезпечує персонального голосування, і з цим погодилась як партія регіонів, так і представники опозиції. Тому ми говоримо про те, що ми хочемо побачити термін, коли буде введена нова, принципово нова система електронного голосування. Це
чи це буде Рада 4, 5, чи 6, чи 10. А за цей період часу як ви збираєтесь працювати? Значить, тому ми хочемо чітко визначити, що наступна сесія Верховної Ради, яка має згідно Конституції початися у вересні 2013 року, тобто через 4 місяці вже фактично, через 5 місяців, вона повинна початися вже з новою системою електронного голосування, яка унеможливить фізично, електронно, персонально за іншу людину. І тому це наша є принципова позиція, з якою, на жаль, поки що йдуть, тривають дискусії в партії регіонів, вони не готові сьогодні, ну, скажімо так, гарантувати, що от з 1 вересня ця система запрацює. Але ми повинні рухатись вперед. Ця система є недосконала, недолуга, і вона, врешті-решт, народні депутати України мають працювати в залі, а не стежити друг за другом, як хто здійснює голосування. І тому електронна система якраз забезпечить прозорість цього процесу. Пане Павле, а які домовленості стосовно сьогоднішнього дня? Адже сьогодні йшла мова про те, що зміни до регламенту мають голосуватися у сесійній залі підняттям рук. От яка ситуація на цього питання? Позиція фракції «Удар» самого першого дня блокування трибун була така. Ми готові працювати. Ми хочемо, щоб Верховна Рада працювала конституційно і законно. І як тільки буде, ми побачимо цей механізм, який забезпечить персональне голосування, цей механізм буде затверджений Верховною Радою, відразу Верховна Рада розпочне свою роботу. І так само ми говоримо, за ці два тижні позиція нашої партії не змінилася. Як тільки ми побачимо законопроект, який забезпечить персональне голосування народних депутатів України, ми повернемося на свої робочі місця і введемо Раду в конструктивне працююче русло. Ви кажете, що на даний момент вже є певні конкретні домовленості. Чи означатиме, що сьогодні Рада запрацює? Безумовно, ми зацікавлені, щоб Рада почала свою роботу якнайшвидше. Але знов-таки, ми теж з іншого боку не хочемо, щоб голосувалися якісь половинчаті рішення, які знов-таки через якийсь період примусять ту чи іншу групу народних депутатів блокувати трибуну. Тому ми вже, скажімо так, в процесі переговорів знаходимося більше 2 тижнів. І ми повинні поставити врешті-решт крапку на цьому питанні. Як тільки ми цю крапку побачимо, як тільки ми відчуємо, що ця система, яку ми запропонували, справді діє від початку реєстрації до самого моменту голосування, і що буде все-таки забезпечено особисте голосування, Верховна Рада відразу відкриє свою роботу. Тобто прогнози все-таки залишаються, ви отримуєте так, підтвердження так, ваших вимог і тільки тоді... Так, я думаю, що знов-таки, ну, об'єктивно ми кажемо про те, що вже фактично переговори вийшли на фінішну пряму. Тобто це може бути або сьогодні середа, або, ну, швидше за все, це буде все-таки четвер ранок. Ми сподіваємось на те, що Верховна Рада вже відкриє другу сесію 7-го скликання. Ну, сподіваємось, що це все-таки станеться цього тижня. Скажіть, будь ласка, фракція «Удар» які законопроекти пропонуватиме на другу сесію Верховної Ради 7-го скликання? Я ще раз підтверджу свою позицію про те, що фракція «Удар» безумовно зацікавлена в продуктивній роботі Верховної Ради України. Адже вже на сьогоднішній день депутатами нашої фракції зареєстровано понад 180 нормативно-правових актів, які чекають свого розгляду в Верховній Раді України. Це широке коло питань. Від питань економічної політики до широкого кола питань соціальної політики. Я, зокрема, працюю в комітеті з питань соціальної політики, і вже мною і моїми колегами-удайрівцями напрацьований цілий блок питань щодо соціального захисту населення і виконання тих, скажімо так, гасел, з якими ми йшли на виборчу кампанію. Основне з них – це створення суспільства соціальної справедливості, соціального добробуту і підтримки наших громадян. І ті принципи соціальної справедливості ми повинні втілювати в життя. До речі, сьогодні світ визначає День соціальної справедливості. Сьогодні якраз День соціальної справедливості, і ми говоримо про те, що, зокрема, що сьогодні соціальна допомога в Україні повинна надаватися адресно тим категоріям громадян, які справді її потребують. Проблема України в тому, що
кошти начебто на соціальний захист населення виділяються щороку величезні. Це 40-50 мільярдів гривень. Але у зв'язку з тим, що вони розпорошуються, малозабезпечені люди не отримують достатньої допомоги. А проблема полягає в тому, що у нас сьогодні отримують соціальну допомогу всі. І багаті люди, і бідні. Ми говоримо про те, якщо ти багато забезпечена людина, тебе вже держава створила тобі умови для твого зростання. Все, ти не повинен отримувати ні пільги, ні соціальну допомогу, ні якісь преференції. Це фінансування, а це для фінансування конкретних справді осіб, для інвалідів, для пенсіонерів, для людей, які не можуть уже самостійно працювати, або вони знаходяться в таких можливостях, що не можуть працювати. Тому першими нашими рішеннями було про те, що ми пропонуємо почати цю реформу з себе. І перший законопроект, який внесли народні депутати Ударівці, це був законопроект про скасування пільг для народних депутатів України. Наступний законопроект ми внесли... Скасування абсолютно всіх. Да, абсолютно всіх пільг. Це ненормально. Народний депутат України отримує нормальну заробітну плату. Це достойні, високі заробітні плати. Все. Жодних пільг він не повинен мати від держави. Другий законопроект, який ми розробили і внесені депутатами-ударівцями, це щодо єдиних принципів нарахування пенсій в Україні. Це наше програмне положення, з яким ми йшли на вибори. Не може бути двох пенсійних систем в Україні, як зараз. Для звичайної людини, умовно кажучи, вона отримує 45% пенсії від свого заробітку. Є категорія чиновників, це ті ж самі народні депутати, члени Кабінету міністрів, президент, чиновники різного рівня, які отримують пенсію в розмірі 90% своєї заробітної плати. Такого бути не може. Має бути єдиний принцип нарахування пенсії. Тому ми внесли законопроект, який чітко регламентує, що пенсії народним депутатам України, президентам України, членам уряду, головам уряду, чиновникам у цим найвищого рівня мають рахуватися по єдиним принципам, як і для звичайних людей, згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто ми хочемо навести порядок в системі соціальної допомоги, і от такими діями конкретними ми сподіваємось на підтримку цих ідей Верховній Раді України. Серед законодавчих ініціатив, наскільки мені відомо, ще ви хочете запровадити єдиний розмір соціальних внесків. Так, мова йде про те, що якщо ми говоримо про те, що на соціальну допомогу потрібно витрачати кошти, то дуже важливо зберегти адресність, про яку ми говорили раніше, але саме головне, а де взяти додаткові кошти. І от принципова позиція фракції «Удар» полягає в тому, що без детінізації економіки, без легалізації економіки, додаткового ресурсу, який можна спрямувати на підвищення пенсій, заробітний плат вчителям, лікарям, у державі просто не буде. Тому детінізація економіки, легалізація – це другий пріоритетний напрямок для нашої фракції. Саме тому ми внесли законопроект щодо зменшення розміру єдиного соціального внеску в державі. Це буде стосуватися в першу чергу малого і середнього бізнесу. І взагалі спрощення системи обліку і звітності єдиного соціального внеску. Бо дуже багато нарікань в тому, що сьогодні ця висока ставка, яка діє нині, фактично доведена до абсурду, і підприємцю просто невигідно мати легальні відносини з державою. Саме тому оце перший крок до легалізації економіки, щоб люди могли відкрито і легально працювати з державою. А ударівці, зокрема, обіцяють, що в Україні незабаром можуть зникнути черги за довідками, якщо зміни до закону про адмінпослуги, а ви ініціюєте саме це, будуть прийняті у Верховній Раді. Абсолютно точно. І це, знов-таки, законопроект в контексті легалізації економіки. Що сьогодні, щоб відкрити бізнес свій або закрити його, треба пройти 10 кіл аду в цих дозвільних центрах. І тому ми говоримо, що процедура відкриття бізнесу має бути мінімізована. Людина... Це як складно відкрити, так і закрити. Так, так. Людина має просто дати довідку або висловити своє письмове бажання, або не письмове бажання, усне бажання відкрити свій бізнес. І все. І вона повинна їм займатися.
А складається дуже абсурдна ситуація, коли влада начебто з одного боку зацікавлена в тому, щоб більше люди платили внесків, щоб легально вони працювали, щоб були можливості для посилення соціального захисту населення. І з іншого боку, з оцими високими податками, соціальними внесками і перешкодою на шляху створення бізнесу, вони перекривають і фактично знищують будь-яку підприємницьку ініціативу держави. Як наслідок, дуже просто. У нас сьогодні, згідно даних податкових, приблизно ми маємо 1 мільйон підприємців, які працюють легально. Насправді статистика інша. В секторі малого і середнього бізнесу працює приблизно 4,5-5 мільйонів людей. Тобто ми бачимо, що фактично сьогодні 3 мільйона, 4 мільйона людей працюють поза межами закону, не сплачуючи ні внески і фактично залишаючись без свого соціального захисту. Дякую. Я нагадаю глядачам, що це була думка народного депутата Павла Розенка. Ми говорили про Верховну Раду України. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.